400 16 разів працівники швидкої виїжджали на виклики по області. По місту медиків викликали 156 разів. За словами старшого лікаря зміни швидкої допомоги Марії Вовчук, в основному виїжджали на допомогу людям, які скаржились на судоми, болі в серці, отруєння та високу температуру. Також вчора о 20:25 на вулиці Пушкіна сталася пожежа. Госпіталізовано троє постраждалих. Загалом, як повідомила Марія Вовчук, за ніч по місту госпіталізували 10 осіб, за добу – 22. Електронну петицію від Кременецької районної ради на позачерговій 9-й сесії обласної ради не прийняли. Зазначу, йдеться про передачу приміщення Кременецької школи номер 2 з обласного балансу на районний. Це приміщення понад 20 років не використовується. Дирекція Кременецького ліцею імені Самчука має намір приєднати його до свого навчального виховного комплексу. Щороку збільшується, значно збільшується кількість дітей. Дані приміщення, які ми на сьогоднішній день маємо, абсолютно не дають можливості, аби всі, хоч і діти міста Кременця і району, мали можливість продовжувати навчання в ліцеї, як в закладі, який дає профільну освіту. Тому ми на сьогоднішній день звертаємося з таким дуже болючим для нас питанням, аби було приміщення, яке знаходиться на території навчального закладу, яке колись до 2002 року, до речі, перебувало на балансі ліцею, але в 2002 році воно було передано на баланс області із тією ціллю, що буде використано для навчальних корпусів педагогічної академії Кременецької. Ну, надалі воно так і не використовувалося, тому ми зараз дуже просимо, аби обласна рада підтримала нас і передала це приміщення на баланс спільну власність громади району. Ми погодили з балансоутримувачем, тобто з Кременецькою педагогічною академією, про те, що вони готові повернути дане приміщення, ще раз перепрошую, повернути, не віддати, а повернути на власність, спільну власність мілих сіл Кременецького району, тобто на Кременецький районну раду. Ми плануємо розробити проєкт реконструкції і пробувати виставити його на конкурс фонду регіонального розвитку, зробити ремонтні роботи. Зазначу, на сесії депутати проголосували за створення робочої групи, яка протягом 3 тижнів проаналізує, чи може Кременецька районна рада віднайти кошти на ремонт аварійного приміщення школи. Вчора у Тернополі у парку Національного відродження відбулася мирна акція проти забудови. Вона розпочалася о 19-й годині, там хочуть збудувати спортивний комплекс. Протестували більше сотні людей, серед них самі ж учасники протесту, поліція та військові Нацгвардії. Люди перекривали дорогу на вулиці 15 квітня та вимагали припинити будівництво в парку. На цьому у мене все. Побачимось уже за півгодини у «Файному ранку».